Доброго вечора, я з України, мене звати Аліна, і сьогодні нова рубрика на каналі «Зомбо-тік-ток» або «Крінж-ток». Коротше, я ще не знаю, як її назвати. Сьогодні ми з вами будемо дивитися ватні тік-токи, тож запасайтеся серветками, щоб протирати кров з очей. Знаєте, зазвичай реакції на відео з тік-току проходять у рамках челенджу по типу «Спробуй не засміятися», «Спробуй не заплакати». А в нас буде челендж «Спробуй не блювани» від відео зомбаків. Тож поїхали! Я, чесно кажучи, не знаю, як вони прориваються у наш інфопростір. Я взагалі думала, що їм тік-ток вже давно рубанули. Але ж ні, вони там засрали весь тік-ток своїми зетками. І так розпочинаємо. Боже, яке воно кончене. Може, скажемо їй, що газом дихати шкідливо? Ой, ні, краще хай ще газ відкритим побуде, і хтось поруч хай сірничок запалить. В чому зміст цього тік-току взагалі? Хештеги «Росія», «Патріотизм», «Газ», «Сіла». Скільки можна повторювати, що, по-перше, газ є не тільки в Росії, а по-друге, пів Росії гріється дровами зимою, тому що села не газифіковані. Та який газ? Там туалетів немає по хатах. Я чула, там навіть є багато поверхівки, у яких туалет на вулиці. Уявляєте? Я, чесно кажучи, ні. О, о, як нас зараз пугають цими санкціями. Не буде Зари, не буде Ікеї. Хотят рассердить русский народ, чтоб он собрался и сверг эту власть. Да послушайте, у нас, если наш русский мужик захочет, то он с топором сделает больше, чем ваша Икея. Я перепрошую, якщо у вас такі чоловіки рукасті і з топором зроблять все, що завгодно, то навіщо ваші солдати наші собачі будки поцупили? Проте я згодна, ваші хлопці за допомогою топора зможуть вам лапті зробити не гірше, ніж у Зари. Бачили, вміють. О, зараз будемо пісеньку слухати, судячи з хештегів, патріотично. Я русский, я тут самий колорад. Це колорадський жук? Вона співає, що вона жук? Я правильно розумію? Гаразд. Савдепавський, отстой, расшист і вада. Я тот, хто любить водку і парад. Я отприск побідівшого солдата. Поки все вірно сказано, але я не розумію, це патріотична пісня чи вона сама себе ображає? Не радуйтесь, ми не перевелись. Нас много непривыкших есть от пуза. Та ми вже зрозуміли, що вас багато, та нутели в житті не бачили. Нам чоловічність прививала життя. Що ти мелиш? Ви і чоловічність – поняття зовсім протилежні. В палатах умиравшого союза ми вижили, звісно, жили всі. Но виживши стали крепче стали. Ага, ми вже бачили вашу другу армію у світі. Ми русські, трьохкратно обрусів. Із праха вашої совісті восстали. Так, щось я взагалі тут нічого не поняла. Русські із праха восстали. Немає у русських ніякої совісті. Що тут взагалі обговорювати? Так, а давайте подивимося, що тут в коментарях. Это сила, спасибо, Росія вперед, господи. Вони всі пишаються, що вони колоради, вата і таке інше? Це капець. Я горжусь своєю страной, горжусь своїм президентом і горжусь своїм народом. Ну, ще один. А де твоя зетка на чолі? Знаєте, коли почалась воєнна операція, я думав, що буде дуже плохо. Что начнутся недовольства, начнутся осуждения и так далее. Но я увидел, как страна в едином порыве объединилась, сказала, мы идем до конца. И когда Мединский позволил себе дрожащим голосом сказать, что мы отводим войска. А я казала, а потом мне пишут, что все это Путин, а не народ. Але ж народ підтримує. Из Киева, да, частично, и то вся страна встала против. Пацаны на фронте начали записывать, какой отвод, мы идем до конца. Кадыров, люди везде, блогеры, все сказали, мы идем до конца. Як завжди, им вермишельки насыплять на вуха, а вони хавают. Наши хлопцы за силу так гнали цих орків, що аж гай шумів, теж мені відступ. Коротше, всі диванні експерти сказали йти до кінця, а орки тікали з собачими будками і жіночими трусами. Знаки Z на автомобілях, постійна підтримка. Я оце на аватарку в телеграм-каналі також знак Z поставив. А чого ж не на чолі? І навіть не на машині. Лячно?
поддержка президента, поддержка армії як єдиний народ проти всього міра. Ось це дуже чітко відмітив проти всього світу. Весь світ дурники, тільки вони все знають. Я приємно удивлений тому патріотизму, та сплоченості, тому що ми реально єдиний народ. У нас на самом деле сейчас только один реальный союзник, это Беларусь, которая стала с нами спиной к спине. Поэтому спасибо, белорусы, и давайте до конца идти вместе за Россию. Нас смешив белоруси. Я дуже сподіваюся, що вони скоро повернуться і встромлять вам ножа в спину. І нарешті звільняться, тому що Білорусь не заражку, це тільки Лукашенка заражку. А давайте подивимось, що тут в коментарях. Є білоруси? О, що потрібно було довести. Я із Білорусі, слава Україні! Не Білорусь ваш союзник, а Лукашенка. Білоруси з України. Білорусь проти. Білорусі тільки Лука за вас народ или нейтрально, или недолюблюває. Понятно. А я казала. Так, дивимось наступне. России, конечно, надо обзаводиться другой интеллигенцией. Потому что во всем мире интеллигенция всегда вместе со своей страной, особенно когда страна вынуждена воевать. Именно только наша интеллигенция готова кричать в спину наших солдат, вы убийцы, и поддерживать любого, кто является сегодня врагом России. Це ж просто адекватні люди. Орки ж насправді вбивці. И для них, конечно, невыносимо, что наша государственная воля, национальная воля, равна всей совокупной воле всего Запада. И они понимают, что если нам удастся, а я уверена, что нам удастся это и достаточно быстро, то мир будет другим. С Россией будут считаться, ее интересы будут уважать. Не знаю, кто ця жіночка, але вона така, а наша інтелігенція занадто розумна. Давайте нам іншу, зазубовану і тупу. Боже, і ця нав'язлива ідея, що всі навкруги вороги, і тільки Росія може протистояти Заходу. Да кому ви нужні? Захід про вас навіть не думає. Що їм там вдасться, я так і не зрозуміла. Але я вважаю, що їм вдасться тільки світові бренди зі свого ринку вигнати та опустити залізну завісу. Так давайте дивитися, що в нас в коментарях. Може хтось підкаже, що це за жіночка? Коротше, люди не згодні, що шоу-біз – це інтелігенція. Пишуть, що в Рашці інтелігентів давно вже нема. Шоу-бізнес – це шути при страні і не надо об этом забывать. Ні в які віка к інтелігенції они не относились. Актери ніколи не относились и не будут относиться интеллигенцией. Актеры и певцы никогда не были интеллигенцией, это люди развлекали. Менять продажный шоу-бизнес во главе с Пугачевой, годами сидящей на золотом мешке. Мы же все их содержали, а интеллигенция у нас прекрасная. Надо вернуть старые фильмы на большой экран, наши добрые мультфильмы, школьные учебники, воспитывать наш патриотизм и стойкость духа, и тогда все будет хорошо. Так, давайте жити в совке, не розвиватися, не знімати нічого нового, а дивитися лише старі радянські фільми. А може ще й піонерів повернути? Ой, я й забула, Рашка це вже зробила. О, санкціонечка. О, тільки проговорили про світові бренди. В магазині сказали, остання бутилка. А хрен там, мені просто нужна тара навісну для березового сока. Боже, яке кончене, це просто крінж, я не знаю, що тут коментувати. Сподіваюсь, він до кінця життя буде пити лише березовий сік. Вообще, десахаризація в Росії – це ерунда. Главное, щоб не произошло повномасштабної дебілізації населення. Пізно, вона вже сталася. Просто меня вчера упрекнули в том, что я записываю свои патриотические ролики во вражеской импортной одежде. Там были Nike и Puma, которые я как спортсменка ношу годами. Но человек не предложил решения проблемы. Я б не запропонував. Я можу запропонувати. Білоруський трикотаж вам у поміч. Поки ще Білорусь з вами. Я полагаю, что я должна всю свою одежду иноземного происхождения сложить в мешок. Туда же iPhone, на который я это снимаю, телевизор, Samsung, тумбу, журнальный стол и пальму из Икеи под гимн России отнести на мусорку. Так, ваші співвітчизники вже таке робили. Не знаю, під гімн чи не під гімн, але все на смітник летіло. Я би вам взагалі порадила з вашими імпортними речами сидіти та не рипатися. А краще скласти все у пакетик і на зберігання. Ну, щоб потім онукам у спадок передати. Вони ж навряд таке побачать. Тобто, якщо я не винесла полквартири, я не маю права підтримувати свою країну. Ну, просто, во-первых, побойтесь Бога, ви бачили ціни, щоб зараз все нове покупати. Во-вторых, это как нужно узко мыслить, чтобы не понять, что весь этот временный уход брендов из России... Моя ж ты, Зирочка, подивимось, наскільки він тимчасовий.
Это часть информационной войны, которую разворачивают против России, чтобы навести панику на людей и чтобы они свергли свое правительство. Ви чули? Війна, яку розвертають проти Росії. Це Росія розвернула війну і за це получає санкції. Звісно ж, за Кока-Колу і за Зару ніхто не піде скидати владу. Але все це спричинує економічну кризу і тоді подивимося, хто як заговорить. Ні, ну, взагалі, якщо хочете писати якусь херню в коментарях, то пишіть, мені, в принципі, не жалко. Просто поболтать захотелось. Так, давайте подивимося, що в коментарях. Капець, не ми відказались, посвітять на нас свою одежду і получають інфаркти. Так, а в чому проблема? У нас же з Китаєм дружба, а вся одежда там шьется. Це поки у вас дружба з Китаєм. Доки ваша влада дозволяє панувати Китаю у Сибірі та вивозити ліс вагонами. Вам би частіше оглядатися на Китай і слідкувати, щоб шматок не відкусили від держави. Нарешті я дізнаюсь сутність орків. Так, в нас дощик пішов. Я сподіваюся, вам не чутно у мікрофон. Суть русского человека очень, на самом деле, проста. Мне очень понравился мем, который мне прислали мои друзья, я полностью с этим согласна. Суть русского человека заключается в том, чтобы голодного накормить, замерзшего обогреть, утопающего спасти, а утопающего от... Яка ж дурня! Як показує нам досвід останніх майже 5 місяців, сутність русських така. Голодного накормить. Перекладаю. Зерно наше вивезти, щоб весь світ залишити голодними. Ну, точніше, вкрасти наше зерно та шантажувати інші країни. Замерзшого обогреть. Мільйонів українців залишити без будинків, щоб вони замерзли. Утопающего спасти. Утопающего втопити скоріше. Це називається «своїх не бросаем». А вот охуевшего отпиздить. Звиняйте. Ох, цих орків підпить наші ЗСУ кожного дня. Що в нас в коментарях? Суть русского человека очень проста. Мне ничего не надо, лишь бы у соседей ничего не было. Як же влучно. Ось так я і уявляю сутність руського человека. Отцветали яблони, груши. Хвилиночку, ми кричали буквально перші кілька днів, бо думали, що ви адекватні. Потім ми кинули цю безнадійну справу. І, до речі, ми хотіли, щоб ви врятували себе, своє майбутнє, яке у вас забирає ваш притрушений президент. Мирним мешканцям ми не бажаємо смерті. Невдовзі вони будуть повільно прозрівати, і це їх довічне покарання. А оркам ми, звісно, бажаємо, щоб вони здохли на нашій землі, бо вони прийшли вбивати, грабувати та гвалтувати простих українців. За мир! Та ви ніколи не були за мир. Ви завжди бачите навкруги ворогів, яких треба знищити. Преступління проти самих себе – це знов і знов обирати Путіна на виборах. Переставайте вірити фейкам. Друзі, включайте інтелект. Вам врут з екранів, із телеги. Своєго мнення у вас нет? О, невже адекватна росіянка намагається достукатися до своїх співвітчизників? Весь Запад плаче, держа флаг. Но... А! То це до нас. Вибачаюся, відносно адекватності помилилася. Усі сліпі. Ніхто не бачить, хто є на самом деле враг. Так, весь світ втратив зір, одна рашка зряча. Ми всі хочемо скорее мира. Ну, за мир я вже казала. Розрійте ви, остановіться, невиносимо за людей. В смислі остановіться? Це що, ми на вашій землі? Вас власть безбожно вбиває. Нас взагалі-то ваші орки вбивають, а не власть. Пожалуйста, скорее поймите, хто є на самом деле враг. Та вже давно зрозуміло, хто враг. Наші ЗСУ працюють, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми вас всю життя любили, браті. З такими браттями і ворогів не потрібно. Росія з миром всім чесна, но проти нас вас обернула інформаційна війна. Тобто проти Росії нас налаштувала інформаційна війна, а не ракети та бомби, які падають на наші міста. Я ж так розумію? Боже, що вона меле? О! Знову вона. Многие недоумевают, почему так произошло. Я вам скажу, мир зассал. Всю историю нас и так недолюбливают. Нас боятся за правду. Ох уж ця манія величі. Ще раз повторюю, кому ви треба взагалі? Люди живуть своїм щасливим, європейським, американським життям. І взагалі про вас не думають. Не те, що недолюблюють та бояться. У нас самые величайшие уми на світі. До речі, про уми. Всі уми вже давно виїхали, ще на початку війни. Весь мир сейчас погряз во лжи, в подлизывании друг другу задниц, в алчности, в наживе, в разврате. Ох уж
уж тя развратная Европа. Никто в Европе, и тем более в Америке, не готов терпеть для себя хоть маломальские неудобства, которые представляем для них мы. А чому вони взагалі повинні терпіти незручності та вас? Сидіть у себе вдома. Когда у некоторых сиесты, сабаи работают в полноги, мы можем трудиться по 12 часов в смену, потом приходить домой, варить борщи, убираться, делать уроки с детьми. Мы с вами супернация, мы супермены, супервумен. Вона справді зараз пишається тим, що їх держава загоняє громадян в надлюдські умови, і їм треба виживати. А європейці можуть відпочивати, і це погано. Они хотят денег, они хотят гегемона, чтобы всех нас поработить. По-моему, вони і так раби, ні? Просто вони ще це не усвідомили. Какая бы власть ни была, мы народ, великий народ, мы самый лучший. Я ж кажу, манія величі у кожного громадянина. Все. Возвращаемся с женой и с ребенком домой, да. С эвакуацией со Львова. С честно этого сказать, да. Днище, как всегда, я думала. Судячи з їх вимови, це наші українці. В родині не без виродків, звиняйте. І в нас дебіли є, які хочуть тут Росію. Таким одна відповідь – чемодан, вокзал, як то кажуть, уперед. Я одного не розумію, чому вони евакуюються до Львова? Одразу б вражку шурували. Думала, приїду, може, щось інше увіжу, може, тут все-таки люди є. Ні. Короче, що я скажу? Лучше під бомбами, лучше в підвалах у там харківських. Це ще й харків'яни. Боже, позорище, позорять моє місто. Та їдьте вже до Рашки, сподіваюсь, ЗСУ їх підкине до кордону. Чому здесь, от в этой евакуації, де тебе не вважають чоловіком, де ти для всіх тварь, мразь русскоязычна, да. З якою ніхто не хотить ні розговарювати. Это насколько надо быть придурошними? Та ти ж просто бедлота, і неважливо, російськомовна чи ні, це не від мови залежить. З тобою не хочуть розмовляти, тому що ти бедлота. От і все. Господи, позорище. Едет НАТО, машины USA. Без опознавательных знаков, только сверху написано USA. Я не можу. Якщо машини із штатів, то це одразу НАТО. Ховайтесь білом, вас їдуть завойовувати. Їдуть по Білостоку. А, по Білостоку, не в Рашці. А я й думаю, що ж це дороги такі гарні? Ну точно не може бути Рашка. Цікаво, а кому вона знімала це відео? ФСБ чи кому? А на задньому плані ви чуєте? Там дівчина говорить, що написано «Ус армі». Ой, я не можу. У нас мама «Уса армі», слышиш? Ви чули? «Уса армі». Моя англійська, а вже ж не досконала, але... Та, хто знімає, вже два рази повторила USA. Так, може, можна було за нею повторити? Це вже була вторая машина. Уже вторая машина. Їде вас завойовувати. Сейчас мы будем догонять третью. И что? Они точно едут в сторону России. Точно їдуть вас завойовувати. Хух, на сьогодні з мене досить тіктоків, бо в мене кров із очей піде. Я сподіваюсь, вам сподобалась нова рубрика, з вас вподобайка та підписочка на канал. Слава Україні, слава ЗСУ та до зустрічі у наступному відео. Па-па.